личный состав, скажу так, у меня уже третий командир роты, предыдущие два погибли. Інтенсивність набагато зараз більша, ну, але ми маємо розуміти, зараз активно бойові дії використовується артилерія важка, використовується авіація, різного роду дрони. Там всі борони, там ж підбираються, це ж не всі. Це ж не 14-й. Перший я тут живу, я сам з міста Костянтинівка. Ну, це моя якось рідна земля, я ні до кого не приходив, я тут народився. Це вони до нас прийшли. Тобто ми маємо за це боротися. Ні. Це так? Так, і ззаді от ще один. Ви ж направлені на рентген. Могу сказати так, все хуйово. В количественном перевесе противника, в количественном обстреле, то бишь на, ну, я не знаю, тут точные цифры, но на один наш артиллерийский снаряд приходится 20 ихних, допустим, плюс-минус. И не то, ну, только по ствольной артиллерии, не беря там те же кассетными, которыми они засыпают, фосфорными снарядами. Ну, такая, ну, такая самая, нема ничего крашного. Скрізь одне те саме. Те ж саме, нема в нас артилерії? Артилерії та нема. Нема в нас артилерії. Не вистачає проти їхньої. У них артилерія працює, тут є таке висловлення, тактика вижженої землі. Тобто стріляти, аби куди-небудь туди стріляти, в ту сторону. Там противник, туди стріляти. А наша артиллерия работает точечно, то бишь, по координатам. Есть цель — стреляет, нету цели — не стреляет. Оно как бы с одной стороны правильно, потому что у них железо дофига, а у нас не очень дофига железа. Но с другой стороны оно как бы напрягает, когда сутками вот так вот просто прилеты, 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 прилеты. Ярослав, ты еще працюешь? Інтенсивність набагато зараз більша, ну, але ми маємо розуміти, зараз активно бойові дії використовується артилерія важка, використовується авіація, різного роду дрони. Тобто тут хочеш не хочеш, ми маємо розуміти, що ворог грає не по правилах, і тому і така, напевно, велика кількість таких важких поранень, а в загальному це тільки залежить від противника. Характер травми бувають різні, тобто це від легких, закінчуючи політравмою, нейрохірургією. Мінно-вибухові травми внаслідок артобстрілів, внаслідок вогнепальних, внаслідок осколкових, акубаротравм. Оцього є дійсно найбільше. Різні, різні, дуже-дуже різний характер травм, дуже різний. У мене за сутки на позиції було 22 поранення. Це всі від арти. Крім арти нічого не потрібно. У них піхота – це м'ясо. Багато, звісно. Моїх друзів, там, яких я знав, загинуло. Багато інвалідів, інвалідами залишились. Ну, таке, що треба триматися. За те, що, по-перше, я тут живу, я сам з міста Костянтинівка. Ну, це моя якось рідна земля. Я ні до кого не приходив, я тут народився. Ну, це вони до нас прийшли. Тобто ми маємо за це боротися.